Днями у Ізмаїлі у Чкаловському сквері пройшла традиційна міжрегіональна виставка-ярмарок декоративних і елітних порід домашніх тварин і птахів. Сьогодні ізмаїльські любителі домашніх животних і птиць проводять очередную 14-ту міжрегіональну виставку-ярмарку домашніх животних і птиць, в яких участвують представители Измаила, Измаильского района, ближайших районов Болградского, Рейнийского, Келийского. Также приехали представители Татарбунар, Овидиополя, Белгороднестровского. Основная цель наших выставок – это привитие любови населения, подрастающего поколения, любови, привитие в них любви к домашним животным и птицам. На ярмарку було представлено безліч порід голубів, папуг, фазанів, кроликів, курей і гусей, а також нутрії, поросята і різні породи собак. Ми займаємося нутріями вже 40 років. М'ясо дуже вкусне, дієтичне, лечить желудок, лишній вес убирає. В общем, м'ясо дуже хороше. Ми пропонуємо людям, щоб розводили. За живими експонатами і задоволенням спостерігали і дорослі, і діти. Малюки гралися з цуценятами і кроликами, милувалися папушками і голубами. Ізмаїльчанин Іван Сергійович майже все життя займається розведенням голубів і задоволенням бере участь у таких виставках-ярмарках. На виставку я представив почтові голуби, які у нас тут на Бессарабії і в багатьох ще городах. Ми їх іноді запускаємо. Ну, отбираємо і запускаємо по деяких містах, веземо. Там спочатку запуск буває на 50 кілометрів, потім більше. Ну, деякі долітають, деякі не долітають. Ну, як сказати, любитель з дитинства цього всього. Викладачі дитячої технічної студії «Лабораторія наук» підготували для юних любителів тварин безпрограшну лотерею. Призами в ній стали набори лего, безкоштовні заняття, а головними сюрпризами – кролики і голуби. Найактивніші учасники виставки отримали пам'ятні дипломи, а відвідувачі – можливість поповнити своє господарство новою живністю і гарний настрій на весь день. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.